Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про дніпрян, які стали переможцями чемпіонату світу з ракетомоделювання. В гостях нашої студії – керівниця соціальних проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Ольга Зима. Вітаю. Учасник збірної України з ракетомодельного спорту «Срібло» у класі С4А Родіон Струзман. Доброго дня. Учасниця збірної України з ракетомодельного спорту «Золото» у класі С1А Софія Фісун. Доброго дня. Вітаю вас. Днями команда України повернулася з чемпіонату світу з ракетомодельного спорту з численними перемогами. Сьогодні з нами переможці змагань Родіон та Софія. Ми вітаємо вас в першу чергу, бо це дійсно досягнення велике. Ми пишаємось такими земляками. І нам хочеться дізнатись все, як було насправді. Розкажіть про те, будь ласка, у яких класах ви брали участь і чим вони відрізняються. Родіон, почнемо з вас. Так, хотів би ще раз представитись. Мене звати Родіон. Я є членом збірної команди України з 2019 року. Також маю звання майстра спорту України. Я приймав участь у класі модели С1А, де ми посіли перше командне місце, С4А, там, де ми посіли друге командне місце, і С6, і С9. Там ми зайняли друге командне місце після Китаю на чемпіонаті світу. Було дуже насправді складно, але я це трохи пізніше розповім. З чим саме складнощі? Складнощі були спочатку з підготовки, починаючи від того, в яких умовах ми готувалися, закінчуючи тими візами та зовсім іншою конструкцією двигуна. Давайте Соня розповість спочатку про свій клас, я добре. Далі розповім. Софія, вам слово. Я приймала участь у таких класах, як С1, С6 та С9. Тобто С1 – це клас на висоту польоту та інші класи. У них я посіла у С1 перше місце у спільному зарахунку, а у класі С9 – третє місце у жіночому зарахунку. Чи очікувано це було для вас? Чи сподівалися на такий результат? Я розраховувала на якийсь результат, тому що в мене був досвід вже у класі С9, але я не розраховувала на такий результат у класі С1, тому що в мене не було цього досвіду, та це була зовсім нова конструкція для цього класу та для нашої команди в цілому. Ви можете сказати, що це перша така перемога для вас? Так, можу сказати. До цього я займала призові місця у класі С9 на Кубках світу, але я була здивована, що я зайняла таке місце у більш такому міжнародному масштабі. Дійсно, це дуже почесно, неочікувано і справді ми пишаємось вами, вітаємо вас. Дякую. Пане Родіоне, чим запам'ятався вам чемпіонат? Як готувалися? Чемпіонат світу перш запам'ятався тою масштабністю, тобто це було дуже далеко. Ми їхали, можна сказати, не повною командою, тому що були проблеми з візами у дорослих. І ми їхали повним складом юніорів і декілька дорослих було. І цим майже всі повернулися з нагородами, тобто жодної людини не було без нагород, які повернулися до України. Це було складно, але ми малою командою такою зайняли і показали результат дуже великий. На рахунок підготовки, по-перше, я хотів би подякувати безпосередньо Максиму Полякову за компанію, за те, що він нам допомагає і виступає нашим партнером. І також хотів би подякувати нашим тренеру Волкану Орентовичу, який нас готував до цього всього, також С1 клас, це його майже улюблений клас, тобто на кожному чемпіонаті світу ми на С1 показуємо результати. Також позашкіллю, це ДЦДТ Дніпропетровська, і Волка Людмила Васильовна, це директорка наша. Це було дуже складно, тому що були такі умови, не було світла в нас, не було нас опалення, але ми працювали, готувалися. Ми готувалися майже на протязі всього року, тому ми робили заготовки до того, як ми отримали візи. Тобто ми отримали візи за півтора місяця до чемпіонату світу. Тобто нам треба було вже виїжджати через півтора місяця, ми тільки отримали візи. Ми не знали навіть, хто поїде, хто ні. І ми з цих заготовок і зробили те, що ми маємо, і показали дуже великі результати. Але були складнощі з двигунами, тому що в Європі ми маємо калібр 10 мм двигуна. А американці з міркувань безпеки, вони нам поставили такі умови, що двигуни тільки 13 мм. Тобто це були для нас це було новинка, тобто ми не знали, як з ними працювати, тому що вони були в 5 разів мощніші, ніж наші. Тобто треба було робити міцніші моделі і розраховувати все тільки онлайн, тільки в програмах, в 3D-програмуванні. Ми це робили все тільки на комп'ютері. Тобто ми за допомогою тільки програм це могли зробити, тому що ми не мали, на жаль, можливості виїхати та не мали тих двигунів.
Ну так, але рівень тримати треба було і показати, що ми дійсно гідні. Так, і ми використовували дуже новітні матеріали, ми формували в матриці, карбон, вуаль, дуже багато нових матеріалів і показали файний результат. Молодці. Софія, вам слово. Як ви готувалися і чи були у вас чимось складнощі? Так, у мене було багато складнощів, особливо це, по-перше, і найбільша складність – це обмежений час підготовки, так як потрібно було зробити дуже багато всього, дуже багато класів, але часу було замало, і тому нам прийшлося відмовитися від деяких класів, саме через обмеженість часу підготовки. Найбільшою складністю, мабуть, було те, що ми не могли протестувати конструкції наших моделей саме на практиці через стан війни в Україні і заборону на використання піротехнічних засобів. Тому саме тренування ми проводили саме на чемпіонаті світу, що додавало складності, тобто в нас був один день на саме тренування та виправлення помилок, які ми могли допустити через незнання самих двигунів. Також було дуже складно через те, що ми не могли працювати саме з двигунами там, тобто ми не могли вносити зміни у саму конструкцію. Це було основною задачею, яку ми собі поставили для підготовки та зміни конструкції саме у цьому напрямку. Зрозуміло. Хочеться от просто, знаєте, так, хвилинка ваших емоцій і якихось фраз, слів, от що ви можете сказати про цей чемпіонат, про участь у ньому? Ну, по-перше, я б хотів відмітити, це підтримка інших країн до України. Це було щось незабутнє. Тобто, було 17 країн або 18 чемпіонатів світу всього. І ми заходили останні, тобто на відкритті, церемонії відкриття був великий зал. Ми заходили останні і всі стоячи аплодували нам і були вдячні. І горді, що ми змогли представити Україну в той складний час, але ми представили Україну, і наш гімн лунав не один раз на церемонії нагородження, і всі аплодували нам. Було дуже раді нас бачити. Вам слово. Як і сказав Родіон, це була дуже сильна повага до України, тому що навіть після нагородження до нас підходили люди та виказували свою повагу та підтримку до нас, до кожного учасника особисто. Також мені дуже запам'яталося складності на самому полі через те, що там були поля кукурудзи, і основно у яких ми повинні були саме шукати моделі. Для мене це було дуже складно, мабуть, найскладніше у самому чемпіонаті під час його проходження, тому що кукурудза була вища за мене, і я не бачила, у якому напрямку я повинна була йти, тому моделі я шукала просто наугад. Як помацки, воно, так? Так, як воно повезе, не повезе, від цього і знайду. Але впоралися? Так, все, молодці. Що потрібно. Це виходило тому, що у нас вже взагалі в ракетомодельному спорті є три тури. Тобто в кожному класі є три тури, і можна записати тільки дві моделі. Тобто, а на третій тур треба дістати ще одну модель. Тобто, яку ти запустив, ти її повинен повернути одну модель і її ще раз запустити. Тому що якщо не буде моделі, то буде нуль очок. І тому виявляється така складність, що треба доставати моделі. Ми допомагали команді, був пікет у нас, це люди, які стоять і шукають моделі з поля, тобто зі свого ракурсу вони бачать моделі, і беруть їх і відносять нам до старту, щоб допомогти якось. Хоч нас було мало, нам було багато пікету, а як наступні на попередні роки, було дуже багато людей, 10-12 пікетів. В цей час у нас було 3-4 людини в пікеті всього. Це було достатньо складно, так. Дійсно, є з чим порівняти, бо вже маєте певний досвід. До речі, який ви досвід вже маєте в ракетомодельному спорті? Я маю досвід в чемпіонаті світу в Румунії в 2021 році. Також я маю досвід в 2022 році. Це були Кубки світу. Тобто це було дуже багато кубків світу. Я зайняв в загальній заліку, я зайняв друге місце в 4 класі. Це було Кубки світу, це більш 20 кубків проходить по всьому світу і вибирається 3 кращі результати. Тобто там сумуються 3 кращі результати по очках і більше в моєму класі було більше 250 осіб зі всього світу. Тобто там були, це не юніорський, а це взагалі дорослий залік. Тобто там немає розділу до юніори, це до 18 років і це дорослі. Тобто там немає заліку окремо і тільки це загальний залік вийшов, в мене було друге місце. Так. Скільки років вже присвятили ракетомодельному спорту? Офіційно, якщо брати з федерацією, то це 6 років, а взагалі більше 10 років. А ви, Софія? Офіційно це десь 2 роки, але в цілому я вже займаюся цим 5 років, близько так. До цього в мене був досвід лише на змаганнях в Україні. Але на міжнародний рівень це лише цей рік,
Бо до чемпіонату світу я приймала участь у двох кубках світу. Це кубок у Болгарії та кубок у Словаччині. У Болгарії я зайняла перше місце у класі С9, у Словаччині це третє місце було. Клас. У цьому ж класі. А, ну, ракетомодельний спорт – це, можна сказати так, чоловічий більше спорт. Як ви почуваєте себе в такому виді? Чи багато було учасниць жінок там? На чемпіонаті світу було досить багато жінок. Я навіть не очікувала, що їх буде настільки багато. Та на кубках світу, що я приймала до цього участь, теж було їх достатньо. Тобто не було якогось притиснення саме у цьому плані. Та за весь досвід, що я маю, я не відчувала якогось особливого ставлення до себе, якогось більш принизливого. Не було цього. Особливо це було помітно, коли створили жіночий залік, і тобто це була окрема увага саме жінкам у цьому спорті. Тому я можу сказати, що ракетомодельним спортом може займатися кожен, хто хоче, і це не буде залежати від таких речей, як стать та гендер. Клас, дякую вам за це. Ви прийшли до нас в студію не з пустими руками. Родіон, розкажіть, що ви принесли. Так, це модель якраз класу С1, там, де ми зайняли перше командне місце та перше особисте Соня зайняла. Це клас моделі невестополітів. Тобто такі моделі, вони кожен року є такий клас С1А і С1Б, це дорослий залік. В С1А взагалі є два ступені. Тобто це дві різні моделі, дві різні ступені, які летять на двох різних двигунах. В цьому році американці з міркувань безпеки зробили так, що тільки один двигун може бути. Це було також додаткова складність, тому що в С1 ми звикли до двохступеневої. У нас є конструкція розроблена спеціально для цього. Але в нас вийшла така ситуація і прийшлось робити щось нове, можна сказати. З стопорів ми робили такі моделі, і ми показували результати на саме таких моделях, які ми робили перший раз. Це одноступенева модель на одному двигуні. Тобто, таке було умови, що можна було літати тільки на таких даному часі. І ми показали дуже файний результат. Також ми це розробили в програмі. Спочатку ми розробили це на комп'ютері в програмі, все прораховували, все бачили, як воно летить. І я хочу сказати, що плюс-мінус ми прорахували ту саму висоту, на яку ми полетіли. Клас. А яке майбутнє у цієї моделі? Чи можна її десь буде застосовувати, там, можливо, в боротьбі проти ворога? Ну, саме у цієї моделі це, як мінімум, все спортивні моделі. І, по-друге, це, я так можна казати, це вже буде на стендова модель. Тобто вона буде стояти, ми будемо вспоминати їх і будемо пишатися тим, що ми досягли в цьому році. Зрозуміло. Пані Ольго, до вас питання. Ракетомоделювання – це частина шкільного позашкілля. Яка екосистема розвитку STEM позашкілля і ракетомоделювання взагалі існує в Україні? Так, ракетомоделювання є частиною позашкілля, втім, варто зазначити, що в ракетомоделюванні є два стріми. Спортивна складова, про яку щойно розказали наші рекордсмени, і є навчальна складова. Тому що для того, щоб зібрати і успішно запустити ракету, спортсмени мають використовувати знання з математики, фізики, аеродинаміки. Федерація ракетомодельного спорту та громадська організація Асоціація «Ноосфера» опікуються цим спортом на перетині технологій та змагань. Але будь-хто з молоді може долучитися до цього руху. Ракетомоделісти є у кожному куточку нашої країни. Можна звернутися до Федерації ракетомодельного спорту, а також до гуртків, це станція юних техніків, центри технічної творчості. До війни цим спортом займалося близько 1400 спортсменів. Але впродовж багатьох років, як ми підтримуємо ракетомоделювання, ми проводимо дуже багато змагань, майстер-класів, воркшопів. І можна сказати сміливо, що тисячі дітей вже спробували своїми власними руками зібрати прості моделі ракет і запустити їх в небо. Звичайно, Федерація і Ноосфера прагнуть розширити коло ракетомоделістів від позашкільної освіти до інтеграції цього напрямку у шкільну освіту як повноцінного STEM-напрямку. Тому що за багато десятиліть людство розвивалося в різних сферах своєї життєдіяльності. І зараз, аби підтримати молодь і забезпечити конкретно спроможний економічний розвиток України, варто адаптувати шкільні програми, варто адаптувати програми до вимог сьогодення. І ми зі свого боку можемо запропонувати якраз таки
Два напрямки – це робототехніка і ракетомоделювання. Можна безперечно сказати, що ракетомоделювання дозволяє виховувати справжніх інженерів. Тому, якщо дитина зацікавлена космічними технологіями, варто спробувати розвивати її потенціал в ракетомоделюванні, і це може призвести до вибору її професії. От до ефіру ви нам з нами поділились враженнями, що очікування перевершили результат, що ви очікували навіть, можливо, щось гірше і порівнювали з минулими роками. Розкажіть, будь ласка, як було це минулі роки і як сталося це під час цього чемпіонату? Можу сказати так, що насправді громадська організація Асоціація «Ноосфера» вже понад 7 років розвиває STEM-напрямок, і ми продовжуємо це робити навіть у воєнний час силами нашого мецената Максима Полякова, створюючи таку екосистему, де ми з маленького космічного ентузіаста можемо вирощувати, можемо зрощувати справжніх технологічних підприємців, спеціалістів міжнародних компаній. У нас є певний досвід, і перші такі потужні змагання це було у 2015 році, коли ми провели чемпіонат Європи з ракетомодельного спорту. А наступного року провели вже чемпіонат світу з ракетомодельного спорту у Львові. І з того часу дуже багато кубків, дуже багато змагань проводилося. Але, звичайно, ми розуміємо, що умови зараз такі, що ми не можемо очікувати на якийсь певний результат, але дуже пишаємося результатами наших спортсменів, нашої команди, які зібралися, показали і перевершили навіть свої минулі здобутки. Так, це дійсно високі досягнення. Дякую вам за це. Софія, Родіон, поділіться, будь ласка, вашими планами на майбутнє. Що далі плануєте робити? Ну, по-перше, це завершити цей сезон, тобто спортивний сезон, який почався на Кубку в Болгарії, там, де я, Соня, посіла перше місце, я посів друге місце, ось 4, Соня посіла перше, ось 9. І наше попереду у мене 3 кубки, це в Хорватії, Словенії, Чехія, в Соні, Словенії, Чехія. Тобто ми будемо змагатися, будемо прагнути перемоги і прагнути завоювати місце. Також в мене особисто це посісти звання майстра спорту України міжнародного класу. Клас. Софія, в мене плани, як Родіон сказав, це завершити спортивний сезон, але особливо для мене я хочу посісти якесь призове місце саме у загальному заліку у класі С9 у Кубках світу. Клас. Бажаємо вам тільки найкращих результатів, щоб дійсно здійснились ваші плани і мрії. Скажіть, будь ласка, чи не заважає ця сфера діяльності вашому навчанню? Ну, я б сказав, не те, що не заважає, вона допомагає, тому що саме ракетомоделювання, воно допомагає представляти, тобто осуществляти в життя те, що ти думаєш. Тобто це фізика, математика, аеродинаміка, це ти все можеш випробувати в реальному житті. Ти прораховуєш це, ти сидиш, рахуєш. Ну, можна сказати, це не дуже весело рахувати, сидіти. А ось коли ти будуєш своїми руками і потім запускаєш вже це, ну, це просто щось неймовірне, тому що ти побудував і ти запустив. Також зараз навчаюся в університеті на комп'ютерній інженерії. І це мені навіть там допомагає, тому що це комп'ютерна інженерія, це буде допомагати і в ракетній діяльності, тобто майже всі зараз ракети зроблені на 90% з електрики, тобто там електроніки дуже багато зараз. І вона дуже допомагає, тобто я стану і з цієї сторони, тобто зі сторони ракетобудування, з саме реалізованості, і буду знати ще якісь комп'ютерні навички. І це буде допомагати, і в цілому вийде, ну, я ще буду цілитись на спеціаліста в цьому напрямку. Софія, ви зараз теж навчаєтесь у школі, чи це вам не заважає? Ні, навпаки, допомагає через те, що я можу закріпити шкільну програму на практиці. Тобто всі ці формули та уроки, які ми здавалися нудними, тобто математика, алгебра, геометрія, фізика, ми все це бачимо на практиці. І це допомагає закріпити матеріал та побачити його на практиці, як воно все працює. Також це мені дуже допомагає, тому що я в майбутньому планую розвиватися у цій сфері. Дякую вам за це, пані Ольго. Ви підтримуєте всі STEM-ініціативи, Ноосфера саме. Скажіть, будь ласка, ваші коротенько подальші плани. Зараз, коли Україна зіткнулася з руйнуванням освітньої інфраструктури, ми особливо відчуваємо, що саме меценати і громадський сектор мають
підтримувати нашу країну у повоєнній відбудові. Зокрема, це якраз таки підтримка освіти, це пропозиції нових освітніх форматів. І як я вже казала, якщо зараз ракетомоделювання – це частина позашкілля, то ми маємо на меті інтегрувати його у шкільну програму, тому що саме ракетомоделювання є відображенням STEM-напрямку, про те, що казали наші спортсмени. Це такий підхід, який зараз прагне втілювати нова українська школа, бо діти можуть свої знання, які вони отримують на уроках, втілити в життя, вдосконалити і розвинути свої саме практичні навички. Дякуємо вам за це. Дякуємо, бажаємо вам успіхів. Дійсно, ми пишаємось такими земляками і вашими перемогами. Дякую. Це почесно. Нагадую, ми сьогодні говорили про дніпрян, які стали переможцями чемпіонату світу з ракетомоделювання. В гостях нашої студії були керівниця соціальних проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Ольга Зима, учасник збірної України з ракетомодельного спорту «Срібло» у класі С4А Родіон Струзман та учасниця збірної України з ракетомодельного спорту «Золото» у класі С1А Софія Фісун. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».